Останні місяці опалювального сезону найважчі. В житлово-комунальному господарстві розповіли про те, як ще з осені минулого року почали економити енергоресурси та газ. Завдяки вжитим заходам по області використовують більше на паливо дрова, пелети та вугілля. Всього модернізували 70 котлів, тож тепер блакитного палива йде вдвічі менше, запевняють комунальники. І додають, жодних серйозних аварій на тепломережах не було. За період походження опалювального сезону, зокрема в період різкого зниження температури, зовнішнього повітря та негоди, не зафіксовано жодного випадку відключення споживачів від систем теплопостачання. Загалом тепло для населення подають більше 600 комунальних та відомчих котелень області. Найбільше боргують за спожитий газ підприємства Шепетівки, Теофіполя та Полонного. А от на утеплення будинків та засоби обліку в районах знайшлися кошти. Теплопостачальними організаціями району підготовлено до опалювального сезону 8 котелень, що становить 100%. Заборгованість підприємств через невідшкодовані витрати з різниці у тарифах зросла у січні на 127%. У кінці року цей показник становив 95%. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.